Щойно закон про посилення заходів проти злісних неплатників аліментів набув чинності, як в Україні почалося справжнє полювання на їхнє майно. На Черкащині боржників розшукують одразу 4 пересувні групи держвиконавців, що забирають на користь дітей у безвідповідальних батьків і як цим можуть скористатися шахраї, розкаже Станіслав Кухарчук. Щодня виконавці проводять рейди в полюванні за неплатниками аліментів. Лише на Черкащині таких понад 16 тисяч. Господар цієї квартири заборгував за утримання дітей майже 80 тисяч гривень. Ось тільки описати квартиру пристави не змогли. Вдома його не застали. Доброго дня. А у цій квартирі, за інформацією виконавців, мешкає мати, яка лишила двох дочок на батька ще 15 років тому. Той подав на аліменти. Пристави прийшли описувати частину квартири, яка нібито належить жінці. Та в помешканні живе її колишня свекруха. І візиту держслужби вона аж ніяк не чекала. У 2004 році її відсюди виписали. Отсюда, с этой квартиры, судом. Никаких алиментов она не платила. Ей платили наоборот. Эти две девочки, которые остались, старшие сейчас, они с ее пособий ей давали пенсию. Понимаете, ей платили. Таких казусів досить, кажуть виконавці, та відшукати неплатників доволі складно. Хоча з посиленням закону дехто з них вирішив якнайшвидше погасити задавнені виплати. Бо ж можуть і прав водія позбавити, і за кордон не випустять. Батько 19-річного Станіслава заборгував колишній дружині 70 з гаком тисяч гривень. Хоч і живе з ними в одній квартирі. Доки той на заробітках, пристави описують його третину житлоплощі. Я не знаю, що сказати. Как бы я к этому ставлюсь. Как оно так должно и быть? Проте сусіди заступаються за чоловіка, хоча від камери й ховаються. Хороший хлопець. Постоянно вершник, гроші сину даває. От машину скупив, приїжджав буквально пів місяця назад. От я знаю, посилки він приносить, учив його, вивчив на водія. Мати Станіслава захотіла отримати повну компенсацію аліментів – грошима. Але видадуть їх жінці тільки після того, як продадуть чоловікову частину квартири. Далі вона буде оцінена, виставлена на систему електронних торгів на СЕТАМ і буде реалізовуватися. І від реалізації погашується заборгованість по аліментам. Така схема погашення аліментних боргів дуже зручна для шахраїв, запевняють юристи. По-перше, покупець стає повноправним власником частини житлоплощі і має право там жити. По-друге, невідомо, що цей покупець робитиме зі своєю нерухомістю далі. Нових власників може спонукати для певних шахрайських дій з іншою частиною власності. Тому що реалізувати частку квартири – це дуже проблематично. Коли можна реалізувати всю квартиру? Крім того, юрист закликає платити аліменти тільки офіційно, щоб у колишнього чоловіка чи дружини не виникало бажання вимагати компенсації аліментів по другому колу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканалу «Інтер», Черкаси.